Закінчилося чергове засідання у справі тарифів щодо метрополітену. Основна тема сьогоднішнього суду – порушення процедури прийняття рішення, а не його економічна доцільність. Тож учасникам довелося трохи заглибитися у юридичні тонкощі. Проте активісти ХАЦ наполягають, до фінішу залишилося зовсім трохи, а далі – покарання чиновників і компенсації харків'янам. Ми вважаємо, що наша позиція належним чином обґрунтована. Дійсно є порушення вимог закону про засади державної регуляторної політики, є численна практика Верховного суду, яка, власне, є на нашому боці. І наступна, скажімо так, епізод боротьби – це буде боротьба за притягнення цих чиновників до відповідальності і за повернення цих коштів харків'янам. Проте з іншого боку барикад говорять, що все не так просто. Представники міськради намагаються акцентувати увагу на тому, що прийняте рішення цілком легітимне, бо не є так званим регуляторним актом, а значить приймати його без підпису міського голови і необхідного регуляторного аналізу можна. Їх підтримує і третя сторона – метрополітен, посилаючись на Ксенію Ляпіну, голову Державної регуляторної комісії. Вказане рішення не є регуляторним актом, оскільки маємо відповідну позицію профільного органу державної влади, який відповідає за регуляторну політику, в особі пані Ляпіної, яка написала чітко, що це рішення не є регуляторним актом, а відповідно процедура щодо регуляторних актів для нього не поширюється. ХАЦ у свою чергу пояснює, що працює у інтересах харків'ян, а позиція пані Ляпіної, про яку так багато говорять чиновники, це всього лише кілька ніяк не обґрунтованих листів, а не офіційні роз'яснення від відомства. До того ж, словами активістів, на боці ХАЦ – купа вироків Верховного суду, який подібні рішення визнавав регуляторними актами. Андрій Несміян, агентство телевідіння «Новості».